Вітаю! Це програма «Роби бізнес». Програма, в якій ми розкажемо вам реальні історії успішного українського бізнесу. Отже, виходьте з зони комфорту і дивіться, як воно правильно робити бізнес. Хто з арабських шейхів літає на українських ультралайтах? Та чи можливо зробити кожному українцю по ексклюзивній моделі літака? Гараж сучасного українця зараз може виглядати ось так. Приватний літак за ціною в 70 тисяч доларів – це те ж саме, що й дорогий позашляховик. Але далеко не кожен позашляховик впорається з українським бездоріжжям або ж африканськими пустелями. Зовсім інша справа – літак. На 100% українські та надлегкі вітчизняні літаки давно підкорили світ. До Львова 3 години, до заправка ще 4 години, і ви у Венеції. Ось так український бізнес іде у Європу. Майже півсотні літаків щороку вартістю більше 60 тисяч євро за кожен. Тут вміють робити бізнес. На ось цих українських літаках літають у 40 країнах світу. А сьогодні політаємо і ми. Всього за 25 років вітчизняний аматорський клуб літакобудування перетворився у всесвітньо відому компанію. На сталевих птахах, зроблених в Україні, вчаться літати майбутні пілоти в благополучних Данії та Великобританії. Ними ж розсікають арабські шейхи в неймовірно красивому небі Еміратів. А в далекій Австралії українськими літаками навіть пасуть скот із повітря. 900 літаків без трьох. Рівно стільки компанія «Аеропакт» виготовила за 25 років. От ми зараз приймаємо закази на май наступного року. Розумієте, да? Більше 50 самолітів вже заказано. Знайомтесь, Юрій Яковлєв. Він інструктор та пілот із 20-річним стажем. А його компанія – найбільший український виробник надлегких літаків. Надіжні, прочні, дуже прості в управлінні. Це у його компанію сьогодні стоять черги на замовлення. А в арсеналі сільськогосподарські літаки, літаки для аерофотозйомки, чотиримісні та літаки-амфібії. Спочатку, як і в багатьох історіях про успішний бізнес, Юрія Яковлєва спіткало кілька невдач. Розпад СРСР, який сплутав плани конструкторів, офіс у гуртожитку та ремонт чужих літаків. До цього перебивались вплоть до того, що у нас був автомобіль, мікроавтобус. І ми цим автомобілем перевозили з Борисполя там свіжу їду в один із перших шикарних там ресторанів Києва. 1993 рік приніс перший важливий успіх. Кияни взяли перше місце на авіашоу у Санкт-Петербурзі. Денег на участь в виставках не було, тому ми вирішили участвувати в міжнародних соревнованнях. Цього ж року «Аеропакт» за 12 тисяч доларів продав свій перший літак в Угорщину. Проте історія успішного українського бізнесу почалась з Об'єднаних Арабських Еміратів, куди українці поїхали на свій страх і ризик. Вони були помічені арабським шейхом, який пізніше став партнером авіакомпанії, вклавши у бізнес 7 мільйонів доларів. Хусейн Алі Рашид Аль-Мала, він почав купувати наші самоліти, фактично почав працювати як наш ділер. Відтоді все пішло як по маслу.
У 2000 році компанія продала 15 нових літаків, а всього через 4 роки вийшла на показник 130. На сьогодні компанія випустила понад 10 різних моделей надлегких гвинтокрилів. Аеропак А-20 – базова модифікація. А-20CX – сільськогосподарський. А-20SC – спортивний. А-22 – класичний ультралайт. А-24 – тримісна амфібія. А-26 призначений для польотів над важкодоступними територіями. Екіпажі «Аеропак» неодноразово ставали призерами міжнародних конкурсів. І тому ці літаки сьогодні користуються заслуженою повагою пілотів у всьому світі. Друге місце на чемпіонаті Європи у 2008 році. Друге місце на чемпіонаті світу у 2007 році. Третє місце на двох світових авіаційних іграх. Завдяки своїй надійності та всесвітній славі літаки «Аеропак» поставляються в країни Європи, Азії, Північної та Південної Америки. Я літаю понад 20 років, 10 з них по Австралії. Тепер в мене є цей маленький літак, який легкий, зручний, зрозумілий. На такому легко літати в сонце. Виробництво відомих на весь світ українських літаків розпочинається ось з цієї кімнати. Саме тут провідні інженери країни розробляють та ставлять на серійне виробництво надлегкі літаки найрізноманітніших модифікацій. Двохмісний легкий самолітик, це порядка 2 років йде проєктування. Сьогодні підприємство серійно виготовляє легкі літаки А-22LS, А-22L2, а також виконує індивідуальні замовлення. Фірма небольша, тому не може собі дозволити широкий спектр самолітів. Усе виробництво відбувається на території трохи меншої від футбольного поля та складається з 5 основних етапів. Розпочинається усе з механічного відділу. Тут на фрезерних станках вдень виготовляють по кілька сот металічних деталей для літаків. Паралельно у ділянці пластикової конструкції виробляються деталі складної форми, такі як капоти двигуна або арки для колес. Далі за маршрутом – агрегатна ділянка. Тут збирають вже деталі літака – основні елементи конструкції лайнера. А ось тут одразу по сусідству відбувається фінальний процес збору гвинтокрила з деталей. Літак збирається докупи, після чого встановлюють найдорожчі елементи літака – двигун, електро- та радіообладнання. Спустя місяць після початку зборки самоліт готовий до відправки клієнту. Щомісяця звідси виходить щонайменше 7 таких літаків. Українські ультралайти розлетілися уже усім світом. Угода про зону вільної торгівлі з ЄС сьогодні допомагає просувати українські товари в Європу. Проте в авіаційній галузі головний успіх – це якість і надійність техніки. Ми вже пару десятків років, вважайте, в асоціації. Сьогодні завдяки українському аеропакту пожежники в Австралії патрулюють ліси, картографи в Іспанії проводять аерофотозйомку, рятувальники в Сингапурі стежать за береговою лінією. А туроператори по всьому світу катають туристів на літаках з позначкою «Made in Ukraine». Сьогодні в нашій студії людина з тим самим прізвищем, що й у відомого радянського авіаконструктора. Юрій Яковлєв, співвласник компанії «Аеропракт». І там є ще у вас арабський шейх, наскільки я розумію. Да, є партнер арабський шейх. Хусейн Али Рашид Аль-Маала, но он к нам присоединился в 99-м году. А начинали мы как компания ровно 25 лет назад, осенью 91-го года, с моим другом Олегом Литовченко. А скільки інвестицій вклав ваш арабський партнер і скільки власних грошей вклали ви? От на сьогодні. За деньги нашого арабського партнера ми купили своє поміщення, свої цеха і зараз мы можем чувствовать себя очень спокойно. Мы можем говорить о инвестициях в несколько миллионов долларов. Чи вчасно была его поява? Наскільки вы тоді потребовали финансовой допомоги? Мы предложили Хусейну купить просто новый самолет у нас. И он на это очень быстро согласился, заплатил.
предоплату мы сделали, самолет начали работать. А в 99 году он принял решение присоединиться к нашей компании. Юрий, 95-й рік, літаки, це ж космос. До вас, ну, на той час, до вас якихось пред'яв з боку бандитів не було тоді? Ну, крышу вам ніхто не пропонував? Все, що було в 90-му году, нас коснулось. Єдине, ми, може бути, щасливі люди, у нас унікальний бізнес. Вести такий бізнес, ну, как бы весьма тяжело. Наверное, те люди, которые, может быть, и присматривались к нашему бизнесу, они достаточно были умные, чтобы не иметь к нему претензий, к нам претензий. А вот у меня питання, скільки українських частин у вашому літаку? Вот наскільки він український? Ну как, это полностью украинский самолет. Что касается материалов, двигатели австрийские, металл американский, ткань у нас французская, эпоксидная смола. А немецкая стеклоткань белорусская. А вот сколько лицензий на керування літаками є в Україні? И давайте порівняємо, наприклад, з Францією, яка співставна за площею. У нас несколько сотен частных пилотов активно летающих. Вот так можно сказать. А у Франції? Ну, десятки тисяч. А скільки треба часу для того, щоб отримати ліцензію? Для того, щоб стати частним пілотом, треба пройти теоретичний курс і здав екзамен. Щоб отримати все-таки пілотське частне, треба відлітати не менше 40 часов. Для виконання зарубіжного польоту треба отримати ще відмітку о володінні англійським язиком авіаційним на так називаємому четвертому уровні. Это тот уровень, который обеспечивает безопасное общение с диспетчерами. Яка доля в відсотках ноу-хау, тобто в виробництві, і доля комплектуючих? Модель основная, которая дает нам хлеб, это Аэропрак 22. И мы постоянно совершенствуем ее, а следим за качеством и улучшаем качество. И улучшаем сервис. Вот это и есть ноу-хау на самом деле. География продаж. Можете окреслити нам? 25 Австралия. В Европе мы продаем процентов 50. 25 это Соединенные Штаты и Азия. Чому вы направляете літаки пасажирські? Если мы начинаем выпускать четырехместный самолет, то только его сертификация требует нескольких миллионов долларов. Ні одна фірма вже була вбита чотирьохмісним проєктом. Як буде розвиватися майбутнє саме української громадянської авіації? Ну, все залежить від того, як буде розвиватися наше суспільство. Від рівня демократії в Україні? Безусловно. Зростання суспільства дорівнює зростання цивільної авіації. Я вам дуже дякую. Дякую за те, що дозволяєте нам літати. Винна карта для гурмана. Хто в Україні робить справжнє вино та може похвалитися ним у французькому Бордо? І як розуміти, що вино справді якісне? Дивіться далі у програмі. Кіно, жінки та вино. Саме так має проводити час справжній чоловік. Але якщо вибір кіно та жінок справа не важка, то от з вином треба розібратися. Справжнє вино мають виробляти у невеликому хазяйстві. І обов'язково, обов'язково руками. Тобто ногами. Щоб ви знали, для виготовлення однієї пляшки натурального вина потрібно щонайменше 2 кіло винограду. Заводського вина з цієї ж кількості ягід можна зробити втричі більше. Як обирати справжнє? І чи є в Україні вина, які запросто можуть конкурувати з французькими і італійськими? Дізнавайтесь про це далі в нашій програмі. Десятки тисяч пляшок колекційного вина. І це не Бордо, не Тоскана, не П'ємонт. Це українська Бессарабія, Одещина, село Криничне. Справжнього вина багато не буває. Найкраще вино в Європі давно роблять не на заводах-гігантах по 40-50 мільйонів пляшок вина, а невеликими партіями у маленьких винарнях. Є как бы індустріальні вина і є вина, ну, от їх називають авторськими винами. Во Франції сьогодні працюють 63 тисячі производителів вина і середній об'єм производства – це около 100 тисяч бутилок в рік. Ось як ця, але це вже Україна. Ми
решили начать абсолютно с нуля по современным технологиям, причем охватывающий весь процесс, начиная от посадки лозы, заканчивая уже бутилированием. Село Криничне на Одещині знаходиться на одній широті з французьким Бордо та італійським П'ємонтом. Тож, наче сам Бог виноробства звелів робити тут гарні вина. Не сумнівається український першопроходець Іван Плачков. З самого початку ми поставили собі за ціль вийти на високий європейський рівень, на високі європейські стандарти качества вина, тому що по-другому не було смисла. Але сподобатись вибагливим до вина українцям та європейцям спочатку було ой як непросто. Ми зробили відео і почали його показувати. От спробуйте. Ми думаємо, що це хороше вино. Говорить, та ні, Іван Васильович, ну українське вино, ви извините, но воно апріорі не може бути хорошим. Із цим стереотипом Іван Васильович бореться вже 11-й рік. Міністр трьох урядів та енергетик 40-річним досвідом. Вирішив змінити професію та став виноробом. Зараз його авторське вино вже тисячами пляшок продається в Євросоюзі. Наше вино вийшло на такі внешні ринки. У нас з 2010 року ми почали поставки робити в Великій Британії. У нас 2 роки ми поставляли вино даже в Бордо, и оно было в винных картах ресторанов в Бордо. Сегодня у нас реализован контракт в Польшу. Сейчас мы проводим переговоры по поставкам вина в Германию и в Соединенные Штаты. А починається шлях підкорення європейських і, звісно, вітчизняних поціновувачів вина ось тут, на 33 гектарах найкращих виноградників. Тут збирають врожай винограду сорту різний. Він має чудовий солодкий смак з легким ароматом персику. Це перший врожай з лози, висадженої 4 роки тому. Саме стільки часу потрібно винограду, щоб з нього вийшло чудове напівсухе вино. О! Господар сам залюбки проводить екскурсії і привчає до зеленого туризму. Топ-менеджери, міністри, посли і прості журналісти приєднуються до збору врожаю та виготовлення соку. Заради цього було варто приїхати 737 кілометрів від Києва, щоб відчути ці враження. Аби майбутнє вино смакувало якнайліпше, виноград збирають вручну. А де можна збирати, покажіть. Взагалі, як це робиться? Ось тут треба, так? Є, перший є. Важка це робота, я вам скажу. А виноград смачний. Щоб вийшло якісне авторське вино, треба уважно слідкувати за технологією. Від збору до переробки має пройти не більше години, аби ягоди не почали бродити завчасно. Важливий кожен етап – доставка ягід з плантації в рефрижераторі. Сортування, вижимка соку. До речі, витримують вино в спеціальних діжках – баріках, зроблених зі старічного французького дуба. Один такий барік коштує $1000. Весь процес займає порядка 7-8 місяців. Та в залежності від сорту вина, і від типу вина, від сорту винограда, і від того вина, яке ми хочемо отримати. За словами Дениса, головне правило тут – вино для людей, як для себе. У нас на винодельні, щоб отримати одну бутилку вина, нам необхідно переробити порядка 2 кілограми винограду. Коли ми говоримо не про чесне вино, то з 2 кілограми винограду можна зробити 2-3 бутилки вина. Все робиться за найкращими європейськими технологіями. Поради, між іншим, дає вчений енолог Олів'є Дега із Франції, який полюбляє бувати в Криничному. Очень многое изменилось благодаря семье Плачковых. Мы подобрали лучшие сорта винограда, мы снабдили винодельню лучшим оборудованием, и за 10 лет мы догнали 50 лет, на которые отставали от Франции. Ці успіхи справді дають компанії Плачкова можливість стати більш популярними в Європі, яка все більше відкрита для нас. Упростилась система прохождения, может быть, на таможенных осмотров, оформления документов с точки зрения налогового законодательства. И хай великі інвестиції повернуться не так швидко, як усі бажають. Срок окупаемости таких проектов, он не меньше 25 лет.
Головне, що в Україні є достойне вино і ним можна вдало торгувати. Сьогодні до нас у гості завітала Алла Плачкова, що є представницею прекрасної половини родини чи не найвідоміших в Україні виноробів. Доброго дня. Добрий день. Дякуємо, що знайшли час. Ви ж продаєте свій товар в Європу. Так. От як ви конкуруєте з Францією, Італією? Я маю на увазі, от як вмовити споживача у Франції купувати українське вино? Тільки за рахунок ціни чи є якісь хитрощі? Я не можу сказати, що ми можем позволить себе називатися конкурентами. Производители в Европе уже имеют виноградники, которым 50 плюс по возрасту. И чем старше лоза, тем она дает лучше вино. Мы же очень патриотично относимся к своему продукту, поэтому мы делаем собственных виноградников. А нашим виноградникам порядка самые старшие, самые взрослые виноградники где-то 12-14 лет. Поэтому мы не можем просто с ними сравниться вот в вот этих вот характеристиках. И единственный способ для нас выйти на этот рынок и представить свой продукт, это сделать что-то оригинальное, сделать что-то новое. Именно поэтому колонист делает два вина, которые производят только из 100% украинского сорта. Это сухалиманский белый и одесский черный. Скільки має коштувати? От я, наприклад, приходжу, я в крамницю і маю купити собі пляшку вина. А скільки має коштувати нормальне, тобто мінімальний поріг? Скільки має коштувати закордонне вино, я маю на увазі європейське, і скільки має коштувати українське? Что нужно учитывать для того, чтобы выбрать бутылку качественного вина? Мы анализировали несколько лет назад, сколько может стоить самая простая бутылка вина. Вот на то время, когда это был, наверное, где-то 14-13 год, мы пришли к выводу, что бутылка на полке не может стоить меньше 50-60 гривен на то время. Вот. И это себестоимость. Это при курсе 8. Ну, то 15-20 долларов. 15-20 долларов, нет, она будет стоить 15-20 долларов, если она выдержана. 20 долларов на данный момент 500 гривен, это большие деньги для бутылки вина. Плюс вот эти вина, которые стоят по 20 долларов за бутылку, они проходят выдержку в дубе. А какая разница между французским дубом и украинским, например? В Украине нет, к сожалению, хороших дубовых бочек. Я знаю, что кто-то может производить, но для этого дуб должен быть как минимум 100-летний. В мире для выдержки вина есть только два типа дуба, которые считаются самыми лучшими. Это французский и американский. Отсюда есть и два типа вин. Нового света и старого света. И из этого дуба можно, кстати, ощутить. Да, вот этот дуб можно почувствовать разницу, потому что американский он более рыхлый и более экстрактивный. То есть он дает пряные вина, и они очень быстро насыщаются дубовыми экстрактами. А что касается бордоских, например, вин или вин Франции, где этот дуб производится, эти дубовые бочки, конечно, он более тяжелый, он сложнее, его понять сложнее потребителю. Ал, наскільки я розумію, у вашого чоловіка доволі такий серйозний політичний бекграунд. І я так думаю, що коли там інформація про те, що надзвичайний повноважний посол Бельгії назвав торгову марку «Колоніст» найкращим амбасадором України, це свідчить про що? Як для мене. Це свідчить про те, що цей політичний бекграунд вашого чоловіка відкриває все ж таки дверцята для того, аби ви могли презентувати власну продукцію на державних заходах найвищого рівня. Це так? Його вот этот бекграунд, о котором ви говорите, очень помогал в продвижении торговой марки, потому что он лично проводит все дегустации, он лично проводит экскурсии, очень многие люди, приезжая на винодельню, естественно, в первую очередь хотели пообщаться с экс-министром топлива и энергии. А потом уже они узнавали, что это не только страсть и хобби в жизни, что это уже превратилось в семейную винодельню, в семейный бизнес. А вот ваш бизнес, он прибутковый зараз для вас? Чи це все ще проект? На данный момент мы должны были почувствовать, что компания уже дает свои плоды и уже вышла на тот уровень, когда сама себя обеспечивает полностью, но резкое падение гривны и то, что произошло с курсом в нашей стране, к сожалению, не дало нам возможности выйти на рентабельность. Бажаємо вам успехов и скуштуємо вино, яке ви нам презентували. Дуже вам дякую. Спасибо большое. Отже,
Отже, як бачите, успішному українському бізнесу так і бути. І ми завоюємо цю Європу.